Я бачу, у нас звернення для вас. Ну, у вас є щось? Слухайте, мову, ви можете? Ні. Хочу почути від вас офіційну позицію. Дивіться, на даний час офіційна позиція така. Карантин, людей можна вбивати, давайте. Прийом, особистий прийом. Особистий прийом прийшли. Чуєте якась ситуація? А ви можете письмово надати всю інформацію? З вашими даними вам дадуть відповідь. Зараз карантин. Можете письмово з вашими даними вам дадуть відповідь. Чому ви не можете вийти? Це законодавство. А чому ви не можете? Ми дотримуємося дистанції, ніяких проблем. Ми ж не перебуваємо, просимо, щоб вийшла людина і розказала. Але хто чекає ваші чекати добре місце? Ви вийшли нам просто перекласти вас листочок? Ми ж вам пояснюємо. Я вам не звернення подавати. Не на особисто. Ви розумієте, це не ми. Почути офіційну позицію Служби безпеки України в область, управління головного. Напишіть, будь ласка, письмово, ми письмово відповімо, і це буде позиція, письмово вам буде відповідь. Де наша позиція?